Правець у дитини на теренах Дніпропетровщини не фіксували 30 років. Але проблема не в досвіді лікарів. Сироватку для 5-річної Надії з Васильківського району шукали по всій Україні і за кордоном. Неймовірні зусилля багатьох небайдужих людей дали дитині шанс на життя. Препарат із Києва до Дніпра доправили уночі. Тепер мала одужає, але теоретично всі ми в небезпеці. В Україні сироватка від правця офіційно не продається. Правець – украй небезпечне захворювання, яке в народі звуть по-різному. Хвороба з конвульсіями, судоми, заціпаніння, хвороба порізів, склом і таке інше. Умови для її виникнення – бруди поранення. Анаеробна спороутворююча паличка найчастіше живе у ґрунті. Тож разом з його крихтами потрапляє в організм через ранки на тілі. Отже, спричинити правець може трояндовий букет, якщо людина не прищеплена. Надійка Савушкіна подряпала ніжку об дерево ще 3 тижні тому. Зле дитині стало 25 липня. Когда она поранила ножку, мы сразу ее обработали перекисью, йодом, как положено. Вроде бы нормально. На следующий день мы поехали в нашу местную больницу показать ножку, потому что у нее пошло покраснение вокруг ранки. Мы приехали, она посмотрела ножку, обработала ее тоже перекисью, тоже замазала ее йодом, замотала бинтом и сказала, делать ничего больше не надо. Вот так вот оно. Потом ей 25-го стало так плохо. И сказали, по всем больницам ездили, никто ничего не знал, что у нее. Разные болезни говорили. А сюда приехали и сказали, что у нее острый, господи, столбняк. Сироватку потрібної для дитини концентрації шукали не лише в Україні, а й в сусідній Білорусі. У соцмережах термінове прохання адресували і до закордону, але справа йшла на години. Нельзя, тому що любой шорох і в неї починається судор, її вигинають як довго всю повністю. Зараз надіжда на те, що зараз буде сироватка. Чеську сироватку привезли вночі в спеціальному контейнері-холодильнику. Добрий день. Добрий день. Це чешська. Сыворотка, конечно, увеличивает шансы ребенка на жизнь. Потому спасибо всем, кто принимал в этом участие. Посмотри на нее, и все, она бежит сквозь мои ручки. Телевізійників до палати не пускають. Характер хвороби не терпить зайвого шуму та світла. Мамі дозволяють зайти до Надійки разом з радницею губернатора Тетяною Губою, яка взяла активну участь у рятуванні дівчинки. Вона спить. Ну, там всі мероприятия для того, щоб судороги не возобновлялись, робиться все можливе. Цей сюжет зроблений з розрішення мами для того, щоб люди бачили, якій дівчині вони допомагають. Жоден з учасників кампанії з пошуків і доставки сироватки від нардепів до водіїв до цього не був знайомий з родиною Савушкіних. Знаєте, як буває ситуація, коли... Ну вот я оказался в такой ситуации, когда получил травму глаза, вот когда ты оказываешься беспомощен просто, неважно, деньги, связи, еще что-то, ты не можешь ничего сделать. Вот у них была ровно такая же ситуация. Вчера планировали ехать в Гомель ночью, но там оказалось тоже 3000 МЕ, которое не подходило, а 50 тысяч в итоге так и не нашли. Ну, в концентрацию в 50 тысяч этого лекарства. Коли паніка вщухла, постало питання, чому так сталося, що дитину мало не втратили від звичайної подряпини. Дитяче населення має бути привіте. І коли є планова вакцинація, планова імунна профілактика, тоді ці питання взагалі відпадають. Іншими словами, протиправцева сироватка не так же й потрібна за умови, коли дітей більш-менш вчасно імунізують. Чи прищеплена Надійка Ірина Савушкіна точно не пам'ятає. Медична картка, каже, загубилася при переїздах. Наразі стан Надійки не погіршився. За 10 днів можна буде остаточно пересвідчитися, чи небезпека минула. Але заради цього результату медикам довелося навіть удатися до міжнародних консультацій. Ми зазванювалися, були і колеги з Львова, колеги із Польщі. Лично я розмовляла, наші анестезіологи, собственно говоря, ділилися опитом з врачами практично со всей Украины, кто сталкивался с такой проблемой и имел опыт лечения данных пациентов. Випадок з малою – одночасно кілька уроків. Милосердю українцям не вчитися. На початку війни так само нелегально і терміново купували протигангренозний анатоксин. Утім, це не мотивувало Україну розпочати виробництво своїх препаратів. Це вся сиворотка, к сожалению, на сьогоднішній день нелегальним путем поступает, потому что раньше это все выпускалось на территории завода Российской Федерации.
и пользовались все страны постсоветского, так сказать, пространства, советского, постсоветского пространства. На сегодняшний день, когда те поставщики ее не регистрируют в нашей стране, поэтому официально, легально ее купить за бюджетные деньги, плюс еще есть распоряжение Кабинета министров 2014 года, в котором тоже запрещено за бюджетные деньги покупать все товары российского воробьинства.